кроять. Шиють. Кипить робота у майстернях Ужгородського вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного інституту. У одній з майстерень викладачі разом з учнями працюють на перемогу, виконують замовлення волонтерів. Пошиваємо шорти для наших поранених, які знаходяться і перебувають в лікарнях міста Ужгорода і Закарпатської області. На жаль, вони не забезпечені змінним одягом, а так як вже наступило літо, і це конче необхідно. Передати словами це дуже важко емоції, тому що вони захлистують нас, тому що в нашій країні, на жаль, така ситуація, що передати це словами неможливо. Але ми робимо все для того, щоб перемога була швидше і хочемо допомогти. Поруч майстрині шиють ноші. Наразі це найзатребуваніша потреба з передової. А це от такі ми ноші шиємо. Бачите, ще вони не докінчені. Ще так, що воно буде наточуватись. Сюди і отак сюди, такі до кінця. Для того, щоб з поля бою виносити поранених. Поранений. Тут лягає поранений. Так лягає. Поранений, так. Да, і сюди. Так. І 6 чоловік беруть. І несуть да. їх. Так, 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 так. А тут поранений. Ми його взяли в інтернеті, цей крій, цих нож. Як американці. От то нам тканину дає Березнянка. Покроїла фабрика Березнянка. І цю ленту вони дають, і тканину дають, а ми вже лише виготовляємо продукцію, так би в нас не було тканини. А за сусіднім столом учениця під пильним наглядом наставниці викроює шопери, які замовили волонтери. Це зараз будуть ручки, які потім будуть передаватися волонтерам, а далі на кошти нашим військовим на потреби. Так, ну це такі ручні шопери, типу як косинки. А це ще одна майстерня. Тут шиють прапори різних розмірів. Добрий день, дівчатка. Що шиєте? Розказуйте. Кроїмо прапори українські для міста, для області. Так, виготовляють наші майстри виробничого навчання. Після того, як проведуть з учнями дистанційне навчання, а далі продовжуємо в майстерні. До благодійної допомоги заклад долучився з перших днів війни. Роблять усе, на що надходить запит від волонтерів. 25 числа ввечері я поїхала за першою сіткою, яку вже в суботу, 26 лютого, плели першу сітку тут в нашому навчальному закладі. А потім уже плавно почали ще якісь інші роботи. Шили медичні сумки для військових, передавали. Шили і наразі шиємо ноші для поранених і, можливо, для інших цілей. Шили балаклави дуже багато, велика кількість балаклав була. Шили бави теж, коли потрібно було такі тепленькі. Далі підвісні системи для шоломів теж виконували майстри. Я, зокрема, як керівник гуртка, така мені припала ідея шити шопери і передавати волонтерам. Волонтери вже їх реалізовують і, відповідно, на ці кошти щось закуповують для військові потреби. Золоті руки, потужності закладу, добрі серця і бажання долучитися до благодійності. Допомагають в тилу, чим можуть. Благодійність є невід'ємною частиною в роботі нашого закладу освіти. До добрих, корисних справ долучаються завжди всі наші працівники. І заклад освіти не залишився осторонь. Наразі ми співпрацюємо з громадськими і благодійними організаціями. На їх замовлення ми пошивали і зараз продовжуємо виконувати великі замовлення, велику роботу для потреб військових. Адже справні, умілі руки потрібні завжди. А ще докласти до цієї роботи душу і серце, то безумовно, що ця робота завжди буде виконана якісно, бо наша усіх мета – це наближення нашої перемоги. І це ще не все. Майстрині закладу безкоштовно надають перукарські послуги вимушеним переселенцям. Але це тема вже іншого сюжету. Слідкуйте за нашими ефірами.